що сьогодні відбуватиметься, яка ситуація? Сьогодні буде узгоджувальне засідання по моїй справі, що я подав проти Полтавагазу. Чому вона в той раз не відбулась? Тому що там було клопотання, що лифар і ще хтось там захворіли, щось таке. Хочу стягнути за моральну шкоду, щоб вони знову підключили газ. І зрозуміло, що вибачились перед мною. Понятно, понятно. І я хочу сказати, щоб ті, от, кому відключили газ, щоб теж, як і я, як інші люди в Україні, подавали проти своїх газів всіх, проти цієї мафії Фірташа, позови. І скачували такі гроші, щоб Фірташ в кінцевому випадку, як ливер, щоб вони не то, що там в одних трусах залишили, а всі галіком ходили. Дякую. Про визнання дій протиправними, зобов'язання вчинити певні дії та стягнення моральної шкоди. Кудряшов Олексій Вікторович звернувся до Лохвицького районного суду Полтавської області в зв'язку з незаконним відключенням до нього газу, природного газу. Звернувся до суду для того, аби визнати дії незаконними і стягнути відповідно моральну шкоду. На сьогоднішній день відбувається підготовче судове засідання. Маємо надію, що сьогодні вже його закриємо і будемо розглядати справу по суті. Допитаємо свідків, зберемо і дослідимо інші докази, і будемо чекати результату. Що тут скажеш? Олексій Вікторович Кудряшов намагається дотиснути газову службу, дотиснути до того, що вони виплатять йому компенсацію за ті моральні шкоди, які він отримав, за те, що вони відключили газ у нього незаконно. Ну що ж, не кожному встане скільки сили і терпіння воювати з газовими службами, за службами, за якими, ну, на мій особистий погляд, не тільки гроші, не тільки величезні статки їхніх власників, а ще й засоби масової інформації. Тут, скажімо так, не кожен повоює з таким противником. Однак Олексій Вікторович чітко знає, що за ним правда, тому він і не здається. Ну, я так думаю. Я так точно не знаю, але я так думаю. Поправте мене, якщо я не правий. Поправте мене в коментарі. Ну, врешті-решт, у вас є ж також власна думка з цього приводу? Давайте будемо її висловлювати.